Два нові тролейбуси із меншим інтервалом випустять на 14-й маршрут 14 вересня, якраз у День міста. Поки ремонтували мережу на новому мості, вирішили прокласти і нову контактну мережу на житловий масив «Сонячний». Зараз на цьому маршруті вже працює два тролейбуси. Вони мають автономне живлення. Через це інтервал руху становить 25-30 хвилин. Нові машини будуть живити від мережі, їх не треба заряджати, і в години пік обіцяють інтервал у 7 хвилин. Згодом планують, аби всі тролейбуси 14-го маршруту працювали лише від контактної мережі. Як подарунок, протягом місяця із 14 вересня до 14 жовтня проїзд цим маршрутом коштуватиме 1 гривню. Реконструйована тягова підстанція номер 15, там були встановлені нові тягові трансформатори, нове коммутаційне обладнання і випрямительні установки. Також повністю протягнута контактна сеть, включає в себе опори, розтяжки, контактний провод. Зараз 14 працює ще автономним ходом, тому що контактна сеть не запитана. Ми зробимо іспитання, так як це робилося на новому мосту, і 14 числа хочемо повністю, плануємо повністю запустити обновлений маршрут.